Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємося з Анжелою Дзіндзюрою, спеціалістом з комунікацій у Приватбанку. Пані Анжело, вітаю вас! Вітаю! Раді вас бачити у нас, раді бачити вас у гарному настрої. І одразу хочеться запитати про важливу для кожного українця банківську сферу. Наскільки вдалося забезпечити безпеку функціонування банківського сектору? І чи сьогодні все працює так, як треба? Ви знаєте, я пишаюся своїм колективом, я пишаюся своїми колегами, які роблять надможливе для того, аби банківська сфера працювала стабільно, була надійною і безпечною. Сьогодні ми зробили, і я можу сказати це на всю країну, що ми зробили подвиг, тому що ми забезпечили абсолютну безпеку наших клієнтів, їх рахунків, їхніх збережень, коштів нашою банківською системою. Ні для кого не секрет, що найбільший банк в Україні, відповідно, найбільша кількість клієнтів, відповідно, найбільше навантаження на ті сервери, які працювали і працюють. Але та робота, яка зазвичай проходить протягом року, коли всю інформацію потрібно було перенести в хмару, ми зробили це за лічені дні. І команда наших IT-спеціалістів зробила неможливе те, що їм казали, що вони не сповна розуму і таке неможливе. Але ми це зробили. Ми вдячні нашим клієнтам за розуміння, тому що саме в процесі, ви ж розумієте, що коли банківська система працює і ви здійснюєте такі кроки, були деякі неполадки. Але ми дуже вдячні нашим клієнтам, які поставилися з розумінням. Звичайно, були запитання, чому ми не повідомили заздалегідь. Одне слово – безпека. І тому сьогодні ми працюємо ще стабільніше, ще надійніше. Тобто клієнти можуть не турбуватися за свої дані, які вони надали банку? Абсолютно. Сьогодні це все захищено. Сьогодні ми можемо говорити про те, що жодні банківські дані не будуть доступними на загал. Тобто вони абсолютно захищені. Ми декілька разів стикалися як клієнти з ситуаціями, коли там були повідомлення про те, що вночі не буде працювати там сервера і послуги у діджиталі банку. Це було пов'язано саме з цим, з переходом? Саме з цим, тому що це було здійснено не в один день, це здійснилося декілька етапів. Тому ви розумієте, наскільки величезна інформація, яку ми тримаємо, і наскільки багато продуктів, які сьогодні пропонує Приватбанк. До речі, хочу сказати про те, що навіть в умовах війни ми працюємо стабільно. Більш того, працюють майже всі наші продукти, які працювали в довоєнний період. Тобто ми кредитуємо, ми надаємо допомогу, ми фінансуємо, ми допомагаємо. Ще трішки повернуся до питання безпеки. Чи стикався Приватбанк з ситуаціями атак з боку кіберзлочинців з російської сторони? І як команда з безпеки справляється з цими викликами? Ви ж розумієте, що і ми всі читали про те, і ця інформація доступна всім, про те, що були здійснені не одна така атака, і вони здійснювалися і на державні органи. Відповідно, не одна така, і не один десяток таких атак здійснювався і на наш банк, враховуючи те, що він є найбільшим. І сьогодні 80% клієнтів, які взагалі користуються банківськими послугами, вони користуються послугами нашого банку, тому відповідно були здійснені такі атаки. Але ми достойно з цим справилися і впевнена, що і надалі ми будемо справлятися з цим на 100%. Це відчувається, що ви достойно справляєтесь з цими проблемами, зважаючи на те, що клієнти свої послуги зараз отримують і можуть користуватися вільно і картками, і здійснювати перекази. Але що змінилось? Є якісь зміни для, точніше, ми знаємо, що є якісь зміни для клієнтів, для фізичних осіб у зв'язку з війною. Як, наприклад, змінилася система кредитування? Дивіться, найперше, що ми розуміємо, що в період війни наші клієнти не всі можуть справлятися з тим кредитним навантаженням. Ніхто ж не очікував, що в нашій країні буде війна. Тому ми запровадили кредитні канікули як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Тобто, як для звичайних пересічних українців, так і для підприємців. Ми запровадили кредитні канікули. Але ми наголошуємо про те, що по-перше, не тільки ми, а й уряд говорить про те, що бізнес повинен працювати, так, люди повинні працювати. Якщо
бізнес повинен працювати і сплачувати податки, особливо, ну, це стосується територій, де нема воєнних дій. Да? Тобто ми в центрі України, ми повинні працювати, ми потрібні, повинні працювати навіть за ті регіони, які сьогодні, на жаль, не можуть працювати. Тому ми розуміємо про те, що аби банківська система працювала, ми повинні дати людям таку можливість, дати фінансування. Ми відновили всі кредитні ліміти, які були у наших клієнтах на наших картках. Сьогодні ви уявляєте, що ми запровадили кредитні канікули, да? А люди, які, наприклад, скористалися такою нашою послугою, оплата частинами, вони, коли намагалися здійснити регулярний платіж, який там певне число повинні здійснити, вони стикнулися з тим, що написано «кредитні канікули». Ви уявіть собі, коли клієнти звертались до банківської установи з проханням про те, щоб надали їм можливість сплачувати. Люди хочуть розраховуватися з боргами. Люди розуміють, що це сьогодні важливо для країни, для економіки, для нашої армії. І це дуже приємно. Тому ми сьогодні додали можливість нашим клієнтам, які скористалися цією послугою оплата частиною до війни, ми надали їм можливість оплачувати, здійснювати всі ці платежі регулярно. Тобто, навіть якщо у вас написані кредитні канікули, а ви маєте змогу погашати, ви натискаєте на кнопку «Оплатити». Раніше там була можливість оплатити всю суму. Тобто, весь залишок коштів, який залишався, вам необхідно було заплатити. Сьогодні ви можете обирати ту суму, яку ви спроможні заплатити. Можете ви сплатити 500, 200, 1000 гривень. Ви самі обираєте. Вводите цю суму і оплачуєте. Тобто ми залишаємо вибір за клієнтом. Ми розуміємо про те, що не всі клієнти сьогодні можуть сплачувати, але ми закликаємо всіх, хто має таку можливість, розраховуватися. Тобто ті клієнти, які мають кредит у Приватбанку, але не мають змоги за ним нині розраховуватись, вони мають цей період кредитних канікул. А ті клієнти, які можуть якусь суму сплачувати, але, наприклад, це там не вся та сума, яку вони мали б сплачувати, вони можуть просто, я так розумію, платити за своєю змогою, так? Так. Ту суму, яку вони... Це що стосується оплати частинами. Угу. Що стосується кредитних лімітів, ми теж пропонуємо нашим клієнтам розраховуватися. Сьогодні ми не беремо пеню. Що таке кредитні канікули? Коли ми не беремо пеню. Але відсотки нараховуються, кредити, тіло кредита потрібно нараховувати, за тіло кредита ви повинні теж по можливості сплачувати. Кредитні канікули – це не значить звільнення від кредитних зобов'язань. Це просто відтермінування оплати. І, наприклад, сьогодні в нас це відтермінування до 1 червня. Як буде складатися далі, як буде складатися ситуація в державі, будуть прийматися відповідні рішення. Наприклад, сьогодні оплата частинами поки що не працює, але у нас вже є багато звернень, аби на тих територіях, де немає військових дій, повернути. Чому? Тому що це важливо і підприємцям, які продають свій товар. Чому? Тому що люди можуть, наприклад, купити ти чи інший дороговартісний товар, але не спроможні платити всю суму. Тому цей продукт надзвичайно витребуваний. Тому стоїть питання про те, що ми будемо, банк буде розглядати таку можливість повернення роботи цього продукту в тих регіонах, де немає наразі воєнних дій. Угу. А щодо інших послуг Приватбанку, наприклад, я знаю, що була така послуга як Бонус Плюс, і зараз ці кошти банк вирішив направити на благодійність. Ми згорнули роботу цієї програми, зважаючи на військові дії в країні. І ми попереджали про те, коли ми згорнули цю програму, верніше як, ми попереджали про те, що ми будемо згортати цю програму ще в перші дні війни. І на початку березня ми звернулися до наших клієнтів з таким проханням, що хто має ці кошти на бонусних рахунках, вони можуть їх перерахувати на Збройні Сили України. І от на початку березня більше 350 тисяч гривень клієнти добровільно перерахували на рахунок Збройних Сил України, на підтримку. Ми повідомили про те, що програма буде згорнута з 1 травня цього року. Тобто, відповідно, вона вже згорнута. І ми попереджали наших клієнтів про те, щоб вони скористалися цією програмою в бонусній мережі, або якщо вони залишають ці бонусні кошти на своїх рахунках, ми перерахуємо, банк самостійно перерахує всі ці кошти на потреби Збройних Сил України.
Хочу вам сказати, що навіть про те, що ми говорили про це, і уявіть собі, з початку березня, так, березень, квітень, ми розповідали про це, ми попереджали наших клієнтів. Більш того, їм приходили смс-повідомлення про це, нагадування про те, що у вас на рахунку така-то кількість коштів, ви можете ними скористатися, або банк перерахує їх на потреби Збройних сил України. То хочу сказати, що на сьогодні там більше 600 тисяч гривень, які ми 5 числа, прийнято рішення про те, що 5 числа цього року ми їх перерахуємо на Збройні Сили України. Тобто оці майже мільярд гривень підуть на потреби Збройних Сил України. І я впевнена, що ці кошти люди залишили не тому, що вони не могли витратити, або там чи забули, вони знали про це, тому що ми всі користуємося нашим мобільним додатком, де ми можемо спостерігати, скільки коштів у нас на тих чи інших рахунках. Так? Тому люди, ми вважаємо це як добровільна згода на те, аби банк перерахував ваші кошти на потреби Збройних Сил України, і це не може не радувати, і це дуже приємно. Звісно, так. А що стосується депозитів, наприклад, українці зберігають, продовжують зберігати свої кошти у банках, вони, можливо, роблять нові вклади? Так. Ви знаєте, спочатку війни був якийсь, буквально декілька днів був якийсь ажіотаж. І всі спостерігали, так, ці черги до банкоматів, всі спостерігали це намагання всіх швидко обготікувати свої кошти і отримати готівку, боялися. Ну, тобто люди боялися, і це звичайно. Але коли люди побачили, що банк працює стабільно, що банкомати інкасуються вчасно, що ну, зняли всю готівку, буквально через деякий період часу наша інкасація знову поповнила банкомати. Коли люди впевнилися в тому, що готівка є, що банк працює стабільно, вони знову понесли ці кошти в банк. І сьогодні хочу сказати, що дуже багато людей, особливо, я не знаю, чи ви звернули увагу на те, що на окупованих територіях або на тих територіях, які є ризик попасти, особливо перші дні під окупацію, люди стояли в чергу не до банкоматів зняти готівку, а люди стояли в чергу до відділень покласти готівку на карткові рахунки. Тобто, це найвищий прояв довіри до банківської установи, і це було настільки приємно, і це настільки було почуття гордощів за свій банк, за свою країну і за своїх людей. Чому? Тому що люди розуміли, що готівка – це зазвичай ризики, ризики її втратити. Банківська картка – це завжди надійно. А коли вам довіряють люди кошти, і ну, що може бути найцінніше для банківської установи? Це довіра і стабільність. Ну і, до речі, ця ж сама довіра, вона і дає стабільність, так? Коли звичайно. Клієнти несуть кошти на банківські рахунки. Звичайно. І це, але це не тільки приємно, але це дуже відповідально. Це дуже велика відповідальність на нашій банківській установі. І коли сьогодні ми, ну уявіть, в умовах війни, ми продовжуємо кредитувати. І більш того, хочу зазначити, що дуже велика підтримка з боку держави. Сьогодні ми кредитуємо під державні програми кредитування абсолютно безвідсоткове, тобто під 0%. Сьогодні ми кредитуємо аграріїв. І основне завдання цієї програми – кредитувати і забезпечити посівну. І ми це зробили. До речі, Кіровоградщина – одна із лідерів в регіоні, чиї аграрії отримали для підтримки найбільшу кількість коштів. А відповідно, ми впевнені в тому, що посівна 2022 пройде успішно. І маємо надію, що і урожай буде успішний, великий, і це дасть нам змогу допомогти тим регіонам, в яких, на жаль, ідуть військові дії. Крім того, сьогодні вже декілька тиждень ми кредитуємо і підтримуємо критично важливу інфраструктуру, тобто той бізнес, який сьогодні це харчової відноситься до КВЕДи, які до харчової промисловості, транспортних послуг і так далі, вони теж отримують від держави кредитування під 0%. Тобто людям, яким потрібно сьогодні фінансування і підтримка, вони можуть звернутися до будь-якого відділення банку або просто на онлайн-підтримку отримати і консультацію, і прийняти для себе рішення, чи потрібно їм сьогодні це фінансування, підтримка держави, чи, можливо, вони зможуть обійтися своїми силами. Так? Тобто уряд підходить дуже виважено до цього. Крім того, часто нам ставлять запитання про те, чи не боїтеся ви кредитувати під 0%.
Ні, тому що ми кредитуємо під державні гарантії. І це дуже важливо сьогодні, і підтримка держави. І відповідно, ми відчуваємо і підтримку наших клієнтів. Що стосується бізнесу, який здійснив релокацію, там, зокрема, до нас на Кіровоградщину, чи можуть вони користатися вашими продуктами і як їм це зробити? Так. Сьогодні стоїть на порядку денному одне з найважливіших питань в державі і в уряді про те, щоб бізнес, який працював на окупованих територіях і має можливість передислокувати свій бізнес у безпечні зони. І сьогодні Кіровоградщина приймає дуже багато представників бізнесу зупинилися на Кіровоградщині, що теж дуже приємно. Це теж говорить про довіру до нашого регіону. Тому такі підприємці, які перевезли свій бізнес, які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, відповідно, і зареєстрували свій бізнес на території Кіровоградщини, вони можуть звернутися до банківської установи за підтримкою, за фінансуванням. Відповідно, ми кредитуємо такий бізнес, але ви повинні розуміти, що ми дуже виважено підходимо до цього питання. Ми перевіряємо наших клієнтів, наші співробітники виїжджають, перевіряють, тому що ми оперуємо державними коштами. І ми не маємо права помилитися. Це дуже важливо. І на сам кінець хотілося б уточнити питання таке з безпекової точки зору для клієнтів, тому що хоча війна і триває, все одно шахраї, вони, я так розумію, нікуди не ділись, і клієнтам Приватбанку, зокрема, теж треба бути дуже обережними під час так оперування коштами. Ви знаєте, шахраї вони завжди були, напевно, і будуть, я так думаю. Найближчим часом це точно. Тому ми неодноразово зверталися до своїх клієнтів, звертаємося і хочемо їх застерегти, в якому сенсі. Сьогодні є дуже багато повідомлень, особливо в соцмережах. Зайдіть за цим посиланням, ви отримаєте кошти, чуть не Міжнародного валютного фонду. Зайдіть за цим посиланням, кожному українцю гарантовано виплати там 10-20. Хто скільки може пообіцяти, сорому наскільки вистачає. Хочу застерегти усіх і наших клієнтів, і всіх українців. Не заходити за сумнівними посиланнями. І запам'ятати одну просту аксіому, що всі виплати сьогодні йдуть лише через державні органи. І основна маса, майже 100% виплат йдуть через Дію. Будь ласка, спостерігайте за повідомленнями і лише на офіційних каналах. Тобто, ні в якому разі, повірте, жоден банк, не тільки Приватбанк, державний, приватний банк, не буде просто так роздавати кошти і не буде просто так дарувати людям кошти. Тобто, повинні бути якісь державні програми, які повинні бути чітко визначеними, прописаними, задокументованими, мати легальне правове поле. І якщо вам, наприклад, прийшло якесь повідомлення, а часто приходять смс-повідомлення, перейдіть за цим посиланням, отримайте кошти. В соцмережах перейдіть за цим посиланням. Я хочу, щоб наші слухачі запам'ятали одну істину. Основне завдання шахрая – це отримати ваші персональні дані. Тобто, коли ви виходите за посиланням, спочатку вам ставлять деякі такі прості запитання, ні до чого не спонукаючи, але потім вам кажуть, заповніть, будь ласка, оцю анкету, напишіть своє прізвище, ім'я, по батькові, напишіть, будь ласка, номер карти, на яку банківську карту, куди вам скинути цю допомогу, і всі реквізити картки. Додайте CV-код, термін дії картки. Тобто, вони спонукають. Які б схеми не придумували шахраї, які б преамбули вони не придумували, все зводиться до одного – отримати персональні дані клієнта. Відповідно до цих персональних даних, вони користуються інтернет-банкінгом і спустошують ваші банківські рахунки. І хочу, щоб ви запам'ятали, що без вашої допомоги жоден шахрай не отримає ваші банківські кошти, не отримає доступу до ваших банківських рахунків. Будь ласка, не потрібно виконувати дії, наприклад, часто сьогодні дуже багато наші волонтерські організації, які працюють легально в правовому полі, вони вже розуміють, що якщо вони дають якісь оголошення, вони розміщують оголошення, вони розуміють, що вони для того, щоб прорахувати кошти, досить лише номера картки. Коли вам телефонують і кажуть, ми там благодійна організація, ми хочемо вам допомогти, але нам потрібні там ті-то інші реквізити,
відразу кладіть слухавку. Для того, щоб ви отримали кошти, достатньо лише номеру картки. Дуже важлива інформація. Пані Анжело, я дякую вам за цю інформацію, яку ми сьогодні почули. Будемо разом відбудовувати нашу економіку і наповнювати наш банківський сектор і економіку загалом стабільністю. Дякую вам. Дякую за запрошення. Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами та жителями Кіровоградщини про те, як наша область пристосувалась до нових умов і наближає в нашу спільну перемогу. Залишайтесь з нами.